блески в камінь, як цокіт дитків. Оце туга пригубити море, як вернутись на землю батьків, де тремтячого світла сувої підпирають собою причал цієї лінії берегової в вік води не напитись очам. Голубим, золотим і зеленим, легким, як розсипана ртуть, мокрі хвилі, як стадо тюленів, виціловують берег і грудь. І поки шкіра покірно холоне, відчуваєш, як ніжний конверт, цю любов материнського лона, із якого зродилася твердь. Десь ми тут виповзали на сушу, ледь убгавшися в слиз і луску. Десь, як бризки, розтрушену душу залишали на мокрім піску. З плавників видирались і зябер, сохлий, твердлий, навтоптану тьму, доки сталися тим гомофабер, що вже не згадає, чому з наших тіл вмить найвищої змори вимиває натруджений схлип наші сльози із присмаком моря, наші слизи із запахом моря.